У скарбничці Надії Останіної 4 авторські книги. А ще її проза та поезія є невід'ємною частиною альманахів та збірок творчого об'єднання «Суцвіття». Напередодні Всесвітнього дня спонтанного прояву доброти вона презентувала нову авторську збірку «Нарис. Дорога життя». Ця книга зовсім не про її життєвий шлях. Вона присвячена подіям 2014 року. А саме евакуації дітей з зони бойових дій. Як ламалися людські долі, вона бачила на власні очі, пропускаючи все через своє серце. А потім вже з'явилася та книжечка. Вона розповідає, розумієте, о той доброті, не тільки то зло, яке відбувалося у нас в країні, да? А і о доброті, которую делали люди, каждый для себя, не только для себя, для всех именно эту доброту делали, понимаете, спасали людей из подвала, вывозили, вот, заказывали целые составы. Надія Семенівна зустрічала на залізничному вокзалі Покровська та переправляла далі евакуйованих з Донецька та Пісок людей. Здебільшого це були діти та особи з інвалідністю. Один з перших віршів Надія Семенівна присвятила дівчинці, яка постійно плакала за мамою. Помню, пильні дороги, дитячі скарби везли, а потім чужі люди, сльози, суета. Никогда я не забуду, мама, но не та, не родная, а родная, где она, найди. На Донбассе выживая, разошлись пути. Багато своїх віршів Надія Семенівна декламувала сама. Усі вони написані про реальні події, реальних людей та їх переживання. Дідушка мою сестренку згреб в охапку з силою, а мене за руку строго, вас куда носила? И в подвал, где тихо-тихо, лишь горит свеча, да кругом чужие люди, дети не кричат. Я впервые поняла слово «человечность». Человечность – это дед с крепкими руками. Привітати Надію Останіну з виходом у світ чергового доробку прийшло багато друзів та знайомих. Лунали теплі слова та щирі побажання творчої наснаги. А ще Надію Семенівну буквально засипали оберемками квітів.